політехи взялися за старе. Після двох стартових турів баскетбольної суперліги львів'яни претендують хіба що на роль аутсайдера. Якщо у київському протистоянні проти будівельника підопічні Михайла Уваліна поступились лише 10 пунктами, то в Донецьку проти місцевих тигрів зазнали повного краху. Рахунок зустрічі 101-55 на користь донечан. Найкращим у складі політехів був Нік Вільямс. В його активі 17 очок, 4 підбирання і єдиний блокшот на всю команду.